У нас єдиний орган і установа, яка за це відповідає, це є НКРЕ. Це Національна комісія з регулювання тарифів на паливно-енергетичній сфері. У мене таке складається відчуття, що ті люди, яких фактично за наш кошт з вами там живуть, от мені не зрозуміло, що ті хлопчики там роблять. Ми сьогодні хочемо створити якусь невеличку робочу групу для того, щоб просто поспілкуватися. І у нас, як звичайних постачальників газу, дуже виникають логічні питання. А чого? Питання звучить в тому, що це розподіл цього газу, це фірма-установа. І от ми сьогодні попробуємо просто зазвичай по-людськи, по-нормальному поговорити, просто дізнатися, наскільки змінилися ці видатки, при тому, що виявляється, абонентів стає менше, газ, який вони розподіляють, стає менше, а їхні витрати стають все більше і більше, і зарплата зростає досить таки не на погану суму. Ці всі видатки лягають на нас з вами. Дивіться, яка ситуація. Дуже недовно там ходили люди, будоражили, це звичайно вони зрозуміли, але вони не знали, до кого навіть підійти, там тягали в петельки міського голову. Але ну, таке, та, це, ну, знаєте, таке дуже, є в мене гарний товариш. Завжди винуватий хто? Міський голова. Ну, я не хочу тут, міська влада, я вам скажу, тут покажу документ. Виявляється, ми 20.02 вже направляли відповідний запит від імені всіх депутатів міської ради. Як казав один чоловік, при чому тут, каже, міліція, коли курі дохнуть? Давайте ми просто розмежуємо, хто за що відповідає. Мені цікаво, коли підійшло до міського голови, висловимо претензії, але на превеликий жаль забувають, що в нас є голова райдержадміністрації, якого призначається, виявляється, президент. Інше питання, а де наш депутат Верховної Ради, за якого проголосували 82%. А його бачив хтось останнім часом? Цікаво, де його прийомна. Ага, і в нас є установи і організації, які повинні за це відповідати, в тому числі НКРЕ, КП. І от до нього дуже багато питань.